Мене звати Дмитро Гринь, я уточню, що відповідальний секретар відбіркової комісії фізичного факультету. Тобто я можу кваліфіковано пояснити, які будуть етапи, які етапи вже зараз відбуваються, як це виглядає на практиці і як працювати так, щоб витратити якомога менше зусиль. І нервів. Ну, звичайно, звичайно. Нерви це входять в зусилля, бо потрібно бути спокійно, виважено і впевнено все робити. І якщо ви знаєте всі етапи, які відбуваються, то ви це робите все спокійно і обґрунтовано. Отже, той етап, що відбувається зараз. На даний момент відбувається той етап, що називається реєстрація особистих кабінетів. Тобто на даний момент ви на сайті vstup.edebo.gov.ua реєструєте особистий кабінет вступника. Там є велика синя кнопка, на якій так і написано. Реєстрація вступника, вступ по ЗНО. Я перепрошую, можливо, не так згадав. Ви там вводите номер атестата, там ще якісь дані. В результаті ви опиняєтесь у власному кабінеті. Що там можна зробити? Ви там бачите опцію, що подача заяв ще неможлива, але вже є можливість завантажити зворотню сторону додатка до атестата, тобто ту сторінку, де є ваші оцінки, бо ми маємо перераховувати ваші оцінки. Ну і, звісно, завантажити фотографію. Тобто я це дуже довго так розповідав, насправді це досить проста процедура. Достатньо емейла і все. Отже, на даному етапі, окрім цього, ви нічого, ніякого наступного кроку зробити не можете. Просто зареєстрували електронний кабінет. Наголошую, це ви можете зробити з будь-якого комп'ютера, з дома, з телефона. Не потрібно приїжджати в приймальну комісію. Бо навіть якщо ви приїдете, ми вам точно так само дамо комп'ютер, і ви самі будете це все реєструвати. Тобто на даний момент вам необхідно зареєструвати особистий кабінет. Далі. Що буде далі? 14 липня відкриється можливість подавати заяви. Тобто починаючи з 14 липня буде доступна кнопка «Додати заяву». Ви її натискаєте, і ви маєте пройти по всій ієрархії цих от всіх вузів, тобто вибрати місто, область, точніше область, потім місто, потім який вуз, потім який напрям, яка спеціалізація. Це, якщо ви чітко знаєте, куди ви хочете, то це просто технічна задача, яку треба вирішити. Це потрібно буде зробити з 14 по 23 липня. Наголошую, 23 липня, 18:00, дедлайн. Якщо до цього часу не зробити, можливість подачі нових заяв буде зупинена і заблокована. Саме тут, саме там, саме в особистому кабінеті, ви подаєте 5 різних заяв. В кожній із заяв ви вказуєте пріоритет. Що це означає? Перший ви ставите, перший пріоритет хочете, наприклад, на фізичний факультет. Другий пріоритет хочете, наприклад, на радіофізичний. Третій пріоритет, наприклад, ну, умовно кажучи, якийсь КПІ. В результаті система буде працювати як? Якщо ви не проходите туди, куди ви поставили перший пріоритет, наприклад, не влазите або по балам, або по кількості, то система запропонує вам другий пріоритет. Якщо ви не проходите там, де другий пріоритет, вам система запропонує там, де третій, і так до п'ятого пріоритету. Отже, з 14 липня по 23 липня – це подача заяв. Як спростити для себе цей процес? Ви вже зараз випишіть десь на листочку, на паперовому листочку, куди ви хочете найбільше. Наприклад, ви хочете Київський національний університет, місто Київ, фізичний факультет, напрям фізика. Там перший пункт. Там другий пункт теж. Випишіть другий пункт, куди ви хочете
так би мовити, не так сильно, як в перший пункт. Відповідно, якщо ви зробите для себе цей список, тобто вирішите завчасно, куди ви хочете подавати заяви, потім, коли ви будете безпосередньо в особистому кабінеті подавати ці заяви, то вам не потрібно буде думати, а куди ж ви хочете, бо ви це вже вирішите завчасно. А в електронному кабінеті ви просто реалізуєте своє побажання. Це така порада, яку ми даємо вже багато років всім, і ми бачимо, нам кажуть відгуки, що ця порада, вона працює, вона спрощує життя і, як правильно сказав Микола Володимирович, зменшує кількість витрачених нервів. Тобто розділили на два етапи. Вирішили, зробили. Отже, до 23 липня, до 18.00 подача заяв. Це все робиться так само в електронному кабінеті. Не потрібно нікуди їхати, нікуди йти. Вдома, з телефона або з комп'ютера заходите в особистий кабінет, подаєте заяву. Так, це відбувається до 23 липня, 18.00. Що відбувається далі? Ну, 23 липня о 18.00 припиняється можливість подавати заяви, тобто блокується особистий кабінет, блокується кнопка подачі заяв. Це зважайте на це, щоб ви не жалкували про те, що ви щось не встигли. З 14 липня по 23 липня 9 днів цього цілком достатньо, щоб виконати ці технічні речі. Що буде далі? Далі, оскільки ці всі заяви потрапляють в єдину базу, яка єдина на всю Україну, там вже відбувається певна технічна робота, тобто виправляються помилки, які завжди є от кожного року, але це все відбувається без вас. Далі в районі 28 липня, можливо навіть раніше, МОН вивантажує в базу рейтингові списки фінальні. Тобто ця база обробляє всі ваші електронні заяви. В цих електронних заявах вже є ваші оцінки за ЗНО. Відповідно, вона розставляє абітурієнтів по рейтингу і по пріоритетам. Врешті-решт, кожному вузу, кожному факультету, кожному напрямку видається готовий список студентів. Ми отримуємо від МОНа, точніше, прямо в базі ми бачимо рейтинг, список студентів нашого факультету. В свій час ви у власному кабінеті бачите, яка із ваших заяв спрацювала. Тобто у кожної з ваших заяв буде статус, тобто в момент подачі статус подано, в момент, коли цю заяву обробили у вузі, в неї статус, якщо не помиляюсь, допущено до конкурсу чи якось так. І після того, як МОН випустить фінальний список, цей статус допущено, зміниться на статус, якщо не підводить пам'ять, до наказу чи якось так. Рекомендовано. Рекомендовано, так, дякую. Тобто МОН надасть рекомендацію по одній з ваших заяв. І ви в особистому кабінеті побачите, яка із ваших заяв спрацювала. Це відбудеться, в правилах написано, не пізніше 28 липня, а значить, скоріш за все, 28 липня і відбудеться. Це відбудеться одночасно по всім напрямкам, по всій Україні. Одночасно всі абітурієнти всієї України побачать, куди вони рекомендовані, в який вуз вони рекомендовані. Далі. Що відбувається далі? Наступний етап. Він так довгу назву має. Виконання вимог для зарахування на навчання за державним замовленням. Це звучить простіше. В те місце, куди вас рекомендували, потрібно принести оригінал. Правила дають діапазон дат 28 липня – 2 серпня. Тобто в будь-яких з цих днів поки що не можу сказати, що там на рахунок суботи-неділі. Скоріше за все, субота буде робоча,
неділя поки що невідома. В будь-який з цих днів ви приїжджаєте вже до нас з пакетом документів, з оригіналами документів. Що ви маєте привезти? Оригінал атестата, оригінал додатка до атестата, оригінал сертифіката ЗНО. Це ті документи, які підтверджують ваш рівень навчальний, і вони залишаються у нас на факультеті на весь час вашого навчання. Звісно, також ви маєте з собою привезти паспорт, довідка про прописку або реєстрацію, або витяг з держреєстру, ідентифікаційний код, і начебто, значить, 4 фотокарточки, папка скоришувач, 2 файла, 2 конверта. Тобто це все такі от технічні вже нюанси. Це потрібно зробити з 28 липня по 2 серпня безпосередньо в нашу приймальну комісію на фізичний факультет. Ми приймаємо папери на фізичному факультеті, це місто Київ, метро Виставковий центр, адреса Глушкова 4, проспект Глушкова 4, це фізичний факультет, кімната 108. Всередині факультету багато-багато стрілочок, і ви не заблукаєте. Отже, ви привезли оригінал. Що відбулося? Ви виконали вимоги до зарахування. Відповідно, ми проставили відмітку, що ви принесли нам оригінали документів. І якби все. Там в якийсь момент, на жаль, тут немає точної дати, в якийсь момент, коли ця процедура закрилася, ті люди, хто принесли оригінали, у них статус змінюється до наказу. Відповідно, як тільки змінився статус до наказу, то це вже ви, можна сказати, майже студент. Потім наказ цей друкується, підписується ректором, там завантажується в ЄДЕБО. Я, на жаль, не знаю всяких там таких бюрократичних тонкощів, але це відбувається дуже швидко. І якби все. Як тільки вийшов наказ ректора, де написано, що зарахувати з 1 вересня студентами, ви можете вважати, що ви студенти. Там відкривати пляшки, там наливати і так далі. Далі. Які процеси відбуваються паралельно? Для тих, хто не з Києва, ми пропонуємо гуртожиток. Наскільки мені тут надали інформацію, весь перший курс ми поселяємо в гуртожиток іногородніх. Це все відбувається теж на факультеті. Як правило, процедура така. В той же день, коли ви привезли оригінали документів в приймальну комісію, тобто нам, в сусідній кімнаті сидять представники студентського самоврядування, які займаються поселенням. Ви йдете до них і теж їм здаєте певний пакет документів. Там немає нічого екстраординарного, стандартно копія паспорта, копія кода, ну, такі стандартні документи. Там вам розкажуть більш детально. В той же момент ви оформлюєте ось цю процедуру поселення. Безпосередньо саме поселення, як правило, в кінці серпня відбувається. Ну, це, мабуть, заступник декана вам розкаже трошки детальніше. І, відповідно, після цього всього, 1 вересня, або там десь на кілька днів раніше, коли буде урочисте вручення студентських квитків, значить, 1 вересня приходите прямо на пари з тетрадкою, з зошитом, з ручкою і починаєте працювати, починаєте навчатись. Якщо раптом карантин не продовжать чи ще щось не зроблять. За попередньою інформацією, наступний семестр планується повністю в очному режимі, ну, принаймні ми так плануємо. Тобто це про процедуру подачі документів. Так. Будь ласка, питання. Здається, все розказав. Тут там деякі. У мене вопрос, вот тоже, как подавать оригиналы документов, ну, если будешь не в городе, как электронно их можно подать? Так, про подачу оригіналів, якщо ви не в Києві. Значить, так, правила вступу нам пропонують 3 способи подачі оригіналів документів.
Перший спосіб – це безпосередньо приїхати в нашу відбіркову комісію і здати. Не обов'язково мають бути це ви. Наприклад, якщо ви десь будете у відрядженні і не зможете приїхати, ми йдемо на зустріч, бо фактично в базі є ДЕБО зафіксовані всі ваші побажання, і тому, якщо хтось із ваших батьків приїде, привезе ваші документи, ну, без проблем ми їх приймемо. Це перший спосіб. Я доповню. Батьки або рідні, або довірена особа. Другий спосіб. Подання оригіналів можливо шляхом надсилання їх Укрпочтою на адресу університету. Якщо відкрити правила вступу, це 28 сторінка, або це параграф 7, пункт 2. Тут вказана адреса поштова університету. Україна, 01601, місто Київ, вулиця Володимирська, 64/13. При цьому ви пишете обов'язково, що це факультет, фізичний факультет, і має бути такий юридичний нюанс, має бути опис вкладення. Це ви приходите на Укрпочту, там знають, що це таке. Відповідно, ви нам надсилаєте оригінал атестата, оригінал додатку до атестата, 4 фотокарточки, копію паспорта, копія ідентифікаційного коду, копія довідки про прописку. Якщо хлопець, то копія приписного свідоцтва або військового квитка, нібито нічого не забув. Конверт, здається. Та конверт – це вже такі нюанси, які ми на це трошки йдемо на зустріч нашим абітурієнтам і не вимагаємо цього, якщо вони посилають нам почтою. Тобто це другий варіант подання оригіналів необхідних документів. Так, також є третій варіант, якщо ви оригінали документів відсканували і наклали на ці файли кваліфікованого електронного підпису, наголошую, вступника. Тобто підписант має бути саме вступник, тобто та особа, яка вступає, так би мовити, до нас в якості абітурієнта. І надсилаєте їх на електронну адресу відбіркової комісії відповідного факультету або інституту, тобто фізичного факультету. Офіційна адреса відбіркової комісії фізичного факультету, зараз я напишу в чаті, vstup.fiz@knu.ua. Помилився. У загубив. Да. Пропустив літеру. 2 бала. Вибачте, це не екзамен. Вот. Це якраз, Дмитре, це якраз ілюструє ту фразу, яку ви сказали, помилки завжди трапляються. Так, в мене є одне питання. От ви сказали, що з 22 липня по 2 серпня треба завести всі документи. А от на мене, наприклад, а от можна їх якось деякі документи окремо пізніше? От, наприклад, якщо, наприклад, у мене військовий квиток буде готовий мінімум з 3 серпня, так можна його буде, наприклад, пізніше завести? Тобто того ж самого 3, наприклад, числа? Значить, відносно військових квитків. На жаль, для вас. У нас в країні трошки посилюється контроль за військовозобов'язаними. Відповідно, ми не можемо йти, ну, скажімо так, прямо на зустріч нашим абітурієнтам. Згідно правил вступу і згідно роз'яснень другого відділу, тобто це відділ університету, який займається призовниками. Якщо у людини, у абітурієнта, в той момент, коли він подає документи, немає військового квитка або за якимись причинами, ну от саме з таких, там або військкомат закритий на карантин, або там черга на медкомісію, з будь-якої причини, то ви звертаєте, проміжний етап, ви звертаєтесь в другий відділ університету, який знаходиться в червоному корпусі,
І вони просто вислуховують всі ваші причини і дають довідку, що другий відділ не проти того, щоб прийняти документи у абітурієнта Іванова Івана Івановича без присутності приписного свідоцтва або військового квитка. Тобто така процедура є, вона відпрацьована, вона відбувається швидко. Вона за кілька років вона вже так відпрацьована. Тобто, щоб повідомити, що мій щоб я приписний здам пізніше, це мені треба їхати по суті на метро університет в червоному корпусі, пояснити, що ось військкомат зараз на відпустці і буде приймати лише з 3 серпня, і тоді мені напише спеціальний документ, що другий відділ не проти, і таким чином я можу поступити з цим документом, а потім уже доздам у приймальну комісію сам військовий квиток. Так? Саме так, абсолютно. Ви все правильно зрозуміли. Окремо скажу, що навіть якщо ви здали цю довідку, десь вже на початку семестра тих людей, хто з цими довідками, вже починають там викликати, перевіряти і задавати їм питання, якщо вони не донесли ці документи, що стосуються військкомату. Тобто це, я вам кажу, вже з досвіду, це вже відбувається пару років так точно. А ще питання. Так, слухаю. А планується дистанційне навчання чи як? На даний момент є офіційна інформація від ректора, що навчання планується повністю вживу. Однак, як це було і минулого року, ми можемо, як? Існують обставини, на які ми не можемо вплинути. Раптом там, не дай Боже, щось відбудеться, там якась Індія чи ще щось до нас прийде в Україну. Можуть бути зміни, але на даний момент ми плануємо повністю очне навчання.